Я відчула, мені сказав сусід, що зробилася аварія. Але я навіть не знала, що діти мої мають їхати тим автобусом. Але я відчула. Обидві жінки – мами загиблої сім'ї з Тернопільщини. Голова сім'ї Микола був військовим. З нагоди дня народження шестирічного Андрійка він взяв відпустку, аби зробити йому сюрприз та звозити у зоопарк. Внучкові 4 числа 6 років, син з 2 липня прийшов відпуск на день народження до малого. І вони так йому хотіли зробити подарунок, поїхали в суботу в Рівне в зоопарк. Поїздом, їхали в Рівне поїздом рано. І десь в час дня до мене невістка дзвонить і каже: «Мам, ми вже на автовокзалі, ми вже трохи дуже довольні, там походили, все, і ждемо маршрутки Рівне-Хмельницький». Через декілька годин їхня маршрутка зіштовхнулася з вантажівкою. З усіх пасажирів вдалося вижити лише одній жінці. Загинуло в цій страшній аварії 14 людей, включно із керманичами обох транспортних засобів. Запізнювалася на той фатальний рейс, але все ж встигла акушерка Рівненського обласного перинатального центру Марина Шардакова. Зранку, в п'ятницю, коли вона йшла на роботу, ми з нею, вона подзвонила. Каже: «Мамусечка, я завтра приїду додому, змінюсь з роботи». Ну і так, я вже почала телефонувати, менша дочка до неї зранку зателефонувала, вона каже: «Юля, я збираюся доїхати, я приїду». Хоча вона по знайомих, як вона з ким там ще змінювалася, вона запізнювалася. Вона подзвонила на цей рейс, що я за 5 хвилин почекайте. І так якісь її... Сили відводили від цього. Сили відводили, напевно. Рідні загиблих звинувачують у тому, що сталося перевізника вантажівки. Адже, додають за словами очевидців, причиною виїзду вантажівки на смугу зустрічного руху стало пошкодження колеса. Має понести покарання той, хто випустив ту машину. І якщо дорогою лопнуло те колесо, то вибачте, хтось має відповісти, іменно той, хто перевізник, власник того транспорту. Однією із безлічі версій аварії слідчі розглядають саме проблеми з колесом. Колесо є окремим об'єктом дослідження, тому що є пошкоджений скат, пошкоджений корд, є певні пошкодження, які потрібно досліджувати. Ви повинні розуміти, що по слідах, які утворилися на резині, вже експерти будуть давати оцінку, чи ці сліди характерні для вистрілу, тобто що колесо не витримало там чи температурного режиму, чи, скажімо, метал, який корд, який давав міцність оцьому колесу, не витримав, то це все досліджується. В свою чергу, адвокати, які представляють більшість постраждалих, уже працюють над тим, аби рідні загиблих в страшній аварії отримали хоча б фінансову компенсацію за те, що сталося. Ми зі своєї сторони хоча б зробимо все, що в наших силах, для того, щоб для людей отримати компенсування, тобто відшкодування шкоди. Працюємо в декількох напрямках по відшкодуванню шкоди, будемо стягувати для наших клієнтів відшкодування шкоди зі страхових компаній. Тобто це ключовий момент. І наступне, будемо працювати над тим і працюємо, щоб стягнути відшкодування для наших клієнтів з перевізників. Тобто є не один відповідальний в даному випадку за відшкодування шкоди, тому працюємо над тим. З приводу сум, це вже питання дещо інше. Тобто тут по-різному, в залежності від того, в кого хто загинув. До слова, на відміну від перевізника мікроавтобуса, перевізник вантажівки неохоче йде на контакт як з адвокатами, так і з рідними постраждалих. Тим часом, аби остаточно встановити винних в масштабній смертельній аварії, фахівці ще мають провести низку експертиз. Ольга Данілюк, новини Рівного.